Вітаю, шановні слухачі, на хвилі Українського радіо «Культура». У студії ведуча Олена Литовченко, за режисерським пультом Алла Терещенко. Програма виходить у прямому ефірі. Телефон для спілкування 239-62-95, код Києва 44. 13 березня на сцені Національної філармонії України відбулася непересічна подія – концерт «Per Aspera et Astra» «Крістерне до зірок», де вперше в одній програмі прозвучали всі три фортепіанні концерти талановитого українського композитора Сергія Борткевича. Відомі піаністи сучасності Євген Левкулич – Україна, Альфонсо Сольдано – Італія, Павло Гінтов – Україна, США та Національний симфонічний оркестр України під орудою Вікторії Жадько представили три полотна композитора, які свого часу підкорили європейську публіку. Диригент Вікторія Жадько та один з авторів міжнародного музичного проєкту «Борткевич в Україні» піаніст Євген Левкулич – учасники сьогоднішньої програми «Ліра». Вітаю. Добрий вечір. Доброго дня. Вони розкажуть про цю дійсно важливу для української культури та відновлення її історії подію. А зараз перший музичний трек, фрагмент першої частини концерту номер 1. Соліст Євген Левкулич. Ми з вами послухаємо перший фрагмент. Це трансляційний запис, тож він зроблений саме 13 березня. Я думаю, що виконавець теж буде вперше чути його саме в запису. Отже, слухаємо. Скажіть, будь ласка, ім'я
Сергія Борткевича досить часто, останнім часом, звучить в засобах мас-медіа. Але пересічному слухачу нічого не говорить. От взагалі, хто він і про кого ми сьогодні будемо говорити, і чию музику сьогодні будемо слухати? Ну, Борткевич, почнемо з того, що Борткевич народився в Харкові в 1877 році, і його, більша частина його життя була пов'язана із Європою. Він отримував освіту у Лейпцигу в Німеччині, потім жив у Берліні 10 років, і після революції 1917 року він також був вимушений втікати з батьківщини і потрапив спочатку до Турції, а потім переїхав до Відня, де залишався кілька років, після чого повернувся в Берлін, і з Берліну його знов вимушений був їхати до Відня. Тобто його життя було пов'язане більше з Європою, ніж з Україною, тому не дивно, що про нього європейці знають значно більше, ніж українці. Ну, а чому от ім'я до нас настільки пізно долинуло? Тому що, от, ну, якщо, от, наприклад, брати мене, коли я вчилася, навіть в жодному підручнику його ніколи не згадували. Тому що знають загалом музику, яка звучить. А Борткевича не могли виконувати в Україні і на теренах Радянського Союзу по одній дуже простій причині. Не було нот. Ноти були тільки в Європі і в дуже малому... Обмеженому кількості. Так, кількості. Тобто, ще ті твори, які десь спливали, вони були доступні, трохи його грали. А тут вони сюди просто не могли потрапити. Зрозуміло. На телефонному зв'язку скрипаль Тимур Якубов, популяризатор творчості Сергія Борткевича і співавтор міжнародного музичного проєкту «Борткевич в Україні». Вітаю вас, пане Тимуре. Доброго вечора. Відродження імені Борткевича в Україні ініціював диригент Чернігівської філармонії Микола Сукач в 2000 році, здається, так? Прем'єрою, так, Микола Васильович, так. Так, прем'єрою першого фортепіаного концерту. А вже от минулого року ви вашими зусиллями і та Євгена, пана Євгена, був організований міжнародний молодіжний музичний проєкт «Борткевич в Україні». А скажіть, будь ласка, що спонукало вас до цієї діяльності і взагалі як виникла ідея проєкту? Ідея проєкту виникла доволі просто, адже ми з Євгеном обидва займаємося вивченням музики Борткевича на теоретичному рівні і на практичному, тобто виконуємо її доволі часто в концертах. Спочатку ми це робили окремо один від одного, але дуже швидко зрозуміли, що кожен з нас має чудового однодумця і можна подвоїти наші зусилля таким чином завдяки творчій співпраці. І оскільки минулий рік був ювілейним, це було 140 років дня народження, ми вирішили, що не можна по всієї дати пройти і обов'язково щось треба організувати. Ну і така початкова ідея з того, щоб провести декілька концертів, можливо, там з лекційними якимись частинами, щоб трошки розказати про композитора, поступово вона розросталася. Зросла географія, тобто ми з'їздили до Хмельницького, з'їздили до Харкова з цією програмою. І в Києві аж 5 концертів, зрештою, ми зупинилися на цій цифрі, щоб якомога краще представити усі жанри і усі напрямки творчості композитора. Ну, ви минулого року дійсно потурбувалися про різнобічну презентацію творчості Сергія Борткевича. Це були і інструментальні мініатюри, і масштабні симфонічні полотна. А цього року ви представили концерт «Крістерни до зірок». І в Україні вперше в одній програмі прозвучали всі три концерти Борткевича. От мета цього заходу, будь ласка. Так, ну насправді ідея цього проєкту виникла одразу ж по завершенні проєкту «Борткевич в Україні», одразу в той же вечір, коли відбулося урочисте закриття, концерт симфонічної музики. Оскільки і Євген, і Альфонсо Сульданов, ми всі між собою спілкувалися і подумали, що не можна зупинятися на цьому, і вирішили провести наступний проєкт. Початково ми навіть думали, щоб замахнутися на всі концерти для Сергія Борткевича, тобто, крім фортепіано, ще виконати скрипковий і віолончельний, але зрештою довелося трошечки обмежити.
наш репертуар, щоб все звести до одного вечора. Адже усі концерти в один вечір виконати, на жаль, неможливо через час. Так? Кожен з них триває як мінімум 35 хвилин. А перший фортепіанний значно довше, скрипковий, до 50 хвилин. Тобто це дуже об'ємні, ну, в принципі, за мисленням, це симфонічні твори, власне. І дуже складно їх вмістити в один вечір. Ну, що стосується мети проєкту, то дуже цікавою є можливість прослідкувати саме розвиток композиторського мислення. Адже минулий проєкт він презентував Борткевича так, як він є вже, як такий, знаєте, зліпок. А цього разу ми його подали в динаміці, тобто розвиток його думки від такого ще юнацького пилу, ну, умовно юнацького, тому що перший концерт він ще такий відносно молодому віці написаний. А третій – це вже концерт зрілого 50-річного майстра. І зрозуміло, що творчість дуже відрізняється і дуже можна дуже легко прослідкувати саме розвиток цієї композиторської думки. І крім того, представити такий масштабний проєкт із органом, із великим симфонічним оркестром – це також цікаво. Безумовно. Скажіть, будь ласка, а в планах на майбутнє? От минулого року якраз святкували 140-річчя від дня народження. Цього року ви знов-таки в березні зробили практично близько до дня народження. А наступного року ви плануєте продовжувати цей проєкт? Ну, звичайно, плани є, планів багато, подивимося, на чому ми зупинимося, можливо, щось нове ще з часом виникне. Не будемо загадувати, не будемо озвучувати наперед те, що ще знаходиться на стадії розвитку і осмислення. Дякую, пане Тимуре, за коментар. Зараз прозвучить ще один фрагмент першої частини концерту для фортепіано з оркестром номер 1, який представив публіці відомий український піаніст, випускник Національної музичної академії імені Чайковського, лауреат міжнародних конкурсів Євген Левкулич. Ми прощаємося з Тимуром Якубовим і слухаємо музику.
виконанні Євгена Левкулича та Національного симфонічного оркестру України під орудою Вікторії Жадько прозвучав фрагмент першої частини концерту для фортепіано з оркестром номер 1 Сергія Борткевича. Пане Євгене, ви хотіли щось додати в продовження теми нашої розмови з паном Тимуром, яку про плани? Тобто ви хочете все ж таки трошки припідняти завісу і розповісти? Насправді я хотів сказати, що ми дійсно плануємо. Знаєте, плани не можна розповідати, поки вони ще не здійсняться. Так. Але ми чекаємо на пропозиції від філармонії, від концертних залів, від колективів, тому що ми відкриті для співпраці, і на наступний рік ми треба підняти цей фестиваль до найвищого рівня. Тому ми чекаємо на пропозиції. Ну, це дуже добре, але я думаю, що дуже багато буде залежати від вашої ініціативи. Безумовно. Звичайно, я думаю, якщо можна, теж трошки втручуся. Хочу сказати, що в свою чергу я вже маю на меті, взагалі, як вийшло, що я долучилася до того проєкту, я собі шукала матеріал для свого фестивалю, який я проводжу як артистичний директор і засновник, це взагалі моя ідея, фестивалю хорошої української музики у Миколаєві. Ми вже колись говорили про цей фестиваль, і він, знаєте, якось так стрімко за рік набув популярності, що зараз фактично повні зали завжди на всі концерти цього фестивалю, через що я почуваюся дуже відповідальною за добір матеріалу відповідного і музики. Я особисто переслуховую кожну ноту, кожну назву, дослухаюся до сюжету, добираюся, ну все, тому що це дуже відповідальність велика, коли тобі люди довіряють, йдуть конкретно на цю програму, саме тому, що знають, що ти її формуєш, тобто я це на кону, якби моє ім'я творче. Тому я коли побачила от цю тему в інтернеті, що обговорюється таке ім'я Борткевича, мені стало цікаво, що ж це таке за постать. Бо я взагалі про цю людину, і цього композитора, творця ніколи не чула. Так, ніколи. Але я постійно знаходжуся в пошуку нових імен, які включити мені треба в цей фестиваль. І от, власне, я коли вийшла на контакт через інтернет з паном Якубовим і паном Левкуличем, вони мені вислали матеріал, аудіоматеріал для ознайомлення. І трошечки також партитур. От мені настільки, по-перше, сама якість звучання мене вразила, настільки багаті партитури по звучанню, по реальному. А потім, коли я розгорнула самі файли з самими партитурами, я була вражена надзвичайно високим рівнем майстерності написання тих партитур. Тобто там не було жодного аматорства, то були дуже професійні партитури, написані рукою дійсно майстра. Тому я загорілася бажанням теж включити твори цього композитора до фестивалю української музики, а зважаючи на те, що як ми знаємо, композитор Сергій Борткевич, він етнічно за походженням був поляком, а громадянство в кінці життя вже довший час мав австрійське. Так. Ми хотіли, все-таки, я подивилася, що дуже вдало є назвою проєкту «Міжнародний музичний проєкт», я думаю, що ми якось сполучимо цей фестиваль хорошої української музики із ідеєю міжнародного заходу. Тому що українці, вони живуть по світі зараз скрізь, і це є фактично великий пласт міжнародного світової культури, українська його частина. І тому, я думаю, що ми обов'язково маємо виходити на контакти от, власне, з тими країнами, де плідно працюють наші митці, як композитори, так і виконавці, так і інші артисти. І якось на синтезі, на перетині тих жанрів шукати щось цікаве, щось спільне. Живописці, наші скульптори, це є дуже відомі, архітектори, вчені. Оце все як ось в мене на думці є таке сполучати оце все. Так, як я це роблю в Миколаєві, в мене завжди до кожного концерту є супутній захід якийсь, або якась тобто виставка, або презентація. Синтез обов'язково, так. Ми маємо слухача. Добрий вечір. Добрий вечір. Слухаю вас. Добрий вечір, шановна ведуча, добрий вечір, шановні гості. Добрий вечір. Надія Михайлівна, Тернопіль. Я надзвичайно зворушена тим, що ви зробили цю прекрасну концертну програму. І дуже приємно, що Сергій Борткевич повертається в Україну. Ну, що сказати, як уроджений харків'янці, мені надзвичайно приємно, що він є харків'янином. Я не знаю, можливо, він за походженням і поляк, але тоді в мене виникає питання, а як польська громада стосується, ставиться до того, що Борткевича відкривають в Україні, можливо, тоді і поляки долучаться яким-то чином, все однозначно. Але з другої сторони, я вам хочу сказати, що ким би не була ця людина, я відчуваю, що він дуже любить
любив Україну і дуже був прив'язаний до цієї землі. І я дякую вам за вашу працю. Хотілося б, щоб і у Миколаєві, і в рідному для нього Харкові, і у Києві зали були наповнені для того, щоб люди доторкалися до дійсно прекрасної музики. Я вам дякую за вашу працю і вам творчих успіхів. Дякуємо вам. Дякуємо, пані Надія Михайлівна. Я якраз хочу до вас звернутися з словами вдячності. Ви фактично прочитали мої думки. Тому що однією з моїх ідей є якраз те, щоб запропонувати цю програму, і не тільки цю, а також і скрипкову музику, і симфонічну, про яку, до речі, сьогодні ми ще не говорили, симфонічну, і у нього є інші теж на театральна музика, запропонувати якраз на його батьківщині в Харкові. Оскільки в мене досить давні міцні зв'язки з Харковом, я дуже хочу цей проєкт там запропонувати. Не просто хочу, я його вже десь на півкроку запропонувала. Вже трошки прозвучало це. Зараз я чекаю на відповідь, на подальше обговорення і так далі. Стосовно, знову ж таки, щодо того, ви мене ще одну думку якраз прочитали. На концерті були присутні представники польської громади за моїм особистим запрошенням. Був присутній голова спілки поляків України пан Антоні Стефанович, який, якщо нам сьогодні поталанить, він зараз на заході, він має бути сьогодні в студії. Якщо нам він встигне прийти, бо він зустрічається зараз з польськими гостями, високоповажними професурою приїхали до нас медики, і він робить з ними зустріч. Якщо він сказав, якщо встигне, обов'язково сьогодні прийде. Вони були в захваті, були представники так само видання Джені Кійовській. То є така газета польська, журналістка була, яка освітлює культурно-мистецькі події, а також був фахівець, який висвітлює культурні і інші події наукові польської громади в інтернеті, тобто людина, яка веде інтернет-сторону. Тому я думаю, що якраз польська громада зацікавлена, і дуже логічно було би після того, як польська делегація була присутньою на цьому заході, вони залишились настільки враженими, настільки захопленими, що ми сподіваємося, що, можливо, вони нам допоможуть отримати в майбутньому підтримку Міністерства культури і спадщини народної Польщі, і, можливо, ми зможемо показати і проанонсувати цей захід саме як міжнародний мистецький захід десь так само у польських культурних інституціях, філармоніях, на концертних майданчиках. Ми би дуже того хотіли. Особливо, враховуючи той факт, ми знаємо зараз, як розігрується польсько-українська карта, то я своїм завданням вважаю, бо в мене особисто дуже багато є друзів, знайомих, колег у Польщі, і я особисто своєю людським своїм завданням, і як митця, і як людини, і просто, як не знаю навіть як сказати, просто загальною людською цінністю вважаю збереження миру і дружби. Я не можу і ніколи не дозволю зруйнувати польсько-українські зв'язки в тому обсязі, що від мене залежить. Я все робитиму для того, щоб ніхто на ці провокації не йшов. І ми, коли робили до Дня Незалежності Польщі Миколаєві концерт, всі поляки стояли, весь зал стояв і співали разом пісень, і обнімалися. І абсолютно, це 100%, що на півдні нічого такого не відбудеться. Дякую, пані Вікторія. Але повернемося до музики Сергія Борткевича. Пане Євгене, ми вже слухали фрагменти з першого концерту. Безумовно, ви як людина, яка досліджує творчість Борткевича, ви знайомі з долями, скажімо так, його творів. Розкажіть, будь ласка, про сценічну долю першого концерту. Що ви можете про нього розповісти? Насправді, сценічна доля першого концерту найбільш яскрава, я би так сказав, тому що він був написаний ще до Першої світової війни, і в тогочасній бурхливому творчому житті Європи цей концерт знайшов відгук буквально одразу. Його перше виконання відбулось у 1913 році у Берліні. Грав відомий нідерландський піаніст, близький друг Борткевича, Рахманінова та багатьох видатних піаністів-композиторів того часу, Гуго ван Дален. Він грав, а диригував сам автор, диригував Блютнер оркестром. І одразу, скажімо так, на самому початку цей концерт здобув дуже добру таку промоцію з боку відомого дуже диригента Артура Нікіша, який особисто написав листа видавцям,
із проханням видати цей оркестр не тільки в клавірі, а ще й партитурі. Тому одразу була в наявності партитура, поголосники та клавір, тобто була можливість одразу його виконувати, цей концерт. І вже за спогадами Борткевича, а також ми можемо зважати на рецензії у газетах того часу, його виконували постійно, і Борткевич навіть писав, що виконували не тільки в Європі, а в Америці, в Північній, Південній. Йому приходили листи з Азії, з... Ну, відусіль його запрошували до Бразилії, до різних країн, і він хотів навіть приїхати у Сполучені Штати, тому що дуже добре приймали саме цей концерт. І виконували всюди, де була можливість дістати ноти. Неодноразово його навіть виконували кілька разів поспіль. Наприклад, один піаніст в Іспанії виконав цей концерт, і наступного дня його попросили його виконати знов. І виконував підряд на радіо кілька днів поспіль, тому що просто була захваті публіка, музиканти всі. І тому це доля цього концерту найбільш яскрава, я б так сказав. Дякую. Ми зараз послухаємо другу частину концерту. І думаю, що слухачі отримують величезне задоволення.
прозвучала друга частина концерту, першого фортепіано концерту Сергія Борткевича, соліст Євген Левкулич. Скажіть, будь ласка, пане Євгене, от для вас є вже улюблена музика у Сергія Борткевича? Я знаю, що ви записували для телеканалу «Культура» і там і вокальні його твори, і фортепіанні мініатюри писали. І вже є щось, от які, що, чому ви надаєте перевагу? Чи от саме найулюбленішим став перший концерт? Знаєте, насправді Борткевича дуже важко виділити якийсь один твір, який був би улюбленим, тому що у нього вся музика з одного боку різна, а з іншого боку вона вся така чіпає за живе. І тому я от все, що я не берусь грати, і мене, я все це якось люблю. Я грав і обидві фортепіанні сонати, і разом з Тимуром ми грали скрипкову сонату, всі скрипкові п'єси, і окремі мініатюри я грав. І знаєте, кожного разу це якась така сповідь душі. Тому мені дуже важко сказати, який саме твір для мене є улюбленим. Звісно, я дуже люблю всі його три фортепіанні концерти, і я навіть хочу їх зіграти в майбутньому всі, але мені дуже важко виділити саме таке улюблений твір. Насправді, перший концерт – це є першим. От, наскільки я знаю, Борткевич, як свого часу Гоголь, знищив один свій концерт, коли йому не сподобалось. Це справді так є таке, так? Було? Так, він трохи страждав від самокритики, але він написав дійсно концерт, це був його перший опус, і він його навіть виконав в Берліні з Берлінським симфонічним оркестром. Виконав потім в Харкові, ще кілька разів виконав. А потім, знаєте, він вирішив, мабуть, що він недостатньо ще зрілий цей концерт. Я не думаю, що він його знищив, він просто його якось прибрав. І всім сказав, що він його знищив, тому що потім вважається, що другий концерт для лівої руки написаний на матеріалі саме цього самого першого концерту опус 1. А офіційно він вже назвав першим своїм концертом концерт опус 16, який я грав. Який ось сьогодні звучав. Ну і зараз ми послухаємо ще один фрагмент першого концерту, це вже власне фінал. Thank you.
прозвучав фінал першого концерту Сергія Борткевича. 13 березня у Національній філармонії України звучав один з перших в історії концертів, написаних для лівої руки. Він присвячений Павлю Вітгенштейну, так, який втратив праву руку під час Першої світової війни. До речі, от варто згадати, що йому ще присвятив концерт Маріс Равель, Бенджамін Бріттен і Сергій Прокоф'єв. Саме писали для цього піаніста. Ми зараз, розкажіть, будь ласка, пане Євгене, другий концерт грав італієць? Другий концерт виконав італійський професор, віртуоз Альфонсо Сальдано. Він крім того, він зробив власну транскрипцію для виконання двома руками, тому що виконання однією лівою рукою, воно дуже складне для піаніста, який звик грати двома руками. Це такий факт, який, ну, він не підлягає. Це дуже складно перестроїти. Це як виходить двома ногами, а потім вам треба однією ходити. Розумієте? Тобто це дуже... Або взагалі, от коли в людини дві руки, і він вимушений користуватися лише однією, це практично неможливо. Так, і цей концерт, крім того, серед усіх концертів, написаних для лівої руки, саме Борткевича є найскладнішим. Я вважаю, що це, по-перше, він найбільший. Зазвичай такі концерти – це 20 хвилин, 15, 20, ну 25. А цей триває більш півгодини. І виконати там таку складну романтичну фактуру, зазвичай піаніст, коли грає з оркестром, він має бути якби над оркестром. Тому що оркестр – це дуже такий складний організм, і це багато музикантів. А піаніст, він один, і коли в нього тільки половина фактури, він грає тільки однією рукою, це дуже складно втриматись, щоб оркестр, це звучання, це маса звуку, вона не поглинула соліста. І тому, дійсно, часом роблять транскрипції таких творів, і грають двома руками, і от вперше в Україні виконував цей концерт В'ячеслав Зубков, він зробив свою транскрипцію, відмовився, наскільки я знаю, грати однією рукою. І от друге, це Альфонсо Сальдано, він теж зробив власну транскрипцію, ближчу за ідеєю до авторського концерту, але теж грав двома руками. Були виконання також ще лівою рукою, приїздила у Чернігові, грала американська піаністка Надежда Влаєва, але, чесно, відверто кажучи... Вона брала участь минулого року у вашому фестивалі. Участь у фестивалі, але це... Такі виконання, вони показують, наскільки складно піаністу виконати саме однією лівою рукою цей концерт. А зараз ми маємо ще один телефонний дзвінок. Добрий день, вечір. На жаль, зірвався. Так, скажіть, будь ласка, вам сподобалася транскрипція італійців? Так, вона дуже цікава, і Альфонсо, насправді, я його знаю не тільки як піаніста, а ще як людину. Він дуже з таким пієтетом, з повагою відноситься до авторського тексту. І як вихованець романтичної школи, його маестро – це відомий, дуже відомий у світі піаніст Альдо Чиколіні. Я думаю, він передав своєму учню таке ставлення, повагу до композитора, до музики. І тому Альфонсо, ми з ним спілкувалися з приводу цієї транскрипції, він казав сам, що він намагався якомога ближче підійти до авторського тексту, менше себе, більше Борткевича. Зрозуміло. Ми маємо дзвінок. Добрий вечір. Не хочеться з нами співпрацювати техніка. Скажіть, будь ласка, пані Вікторія, як вам співпрацювалося з італійським піаністом, з Альфонсо Сальдано? Ну, мене вразив, знаєте що, перше, його абсолютно такий, ну, я очікувала, власне, людина з півдня Італії має бути темпераментна, але разом з тим абсолютна чіткість мислення. От він в рамках абсолютно залізної якоїсь стальної такої конструкції, він дуже себе бурхливо поводить. Але все це зрозуміло, не дивлячись на те. Тому от такий, знаєте, якийсь сплав темпераменту і інтелекту, він мене, щиро кажучи, вразив. І рояль звучить дуже багато у нього.
Разом з тим є якась свобода дихання. І, власне, я думаю, що ці якості якраз дуже підходять для виконання музики Борткевича, тому що, аналізуючи його партитури, я так само бачу, що в нього є залізна логіка, в нього є чітке розуміння освіта, емоції. Але разом з тим надзвичайно виразні мелодії, надзвичайно яскраві творчі ідеї. Тобто, от вони в цьому плані десь дуже подібні. Послухаємо. Пані Вікторію, скажіть, будь ласка, от вам не здається прикрим і дивним той факт, що творчість українського композитора Сергія Борткевича більш відома за кордоном, а в Україні
Чи це замовчування, чи це навмисне замовчування, чи це і взагалі що треба зробити, щоб його ім'я засяяло належним чином? Дивіться, ну перше, що я хочу сказати, що мені не то, що здається прикрим. Я вже, на жаль, до цього трошки звикла, що наше все замовчене трошки і трошки недооцінене, починаючи від Борткевича, закінчуючи українською гривнею. От тому я вважаю, що гривня повинна коштувати набагато дорожче, і Борткевич повинен звучати по всьому світі. Тому мій план дій особисто для себе, тому що я не можу брати на себе відповідальність ні за що, тільки за себе особисто. Я вважаю, що перше, оскільки музика – це мистецтво душі, перше – це якнайперше, що ми можемо зробити, і найдоступніше – це грати цю музику якнайбільше, бо музика, вона йде до серця. І якщо слухачі звикнуть, почують її спершу, потім звикнуть, полюблять, то потім, звичайно, постане питання, і я буду всіляко цьому допомагати, щоб це було введено в історію музики, і щоб це потім молоді фахівці, випускники писали роботи наукові на цю тему, захищалися. Тобто це ім'я повинно розкрутитися. І, звичайно, потім зробити записи за кордоном. А ви? Я вважаю, що першими кроками мають стати і вже стали невеликі статті, які публікувались і в інтернеті. І ми з Тимуром публікуємо навіть зараз наукові статті, які орієнтовані на професійну аудиторію. І вже навіть видали за ініціативи клубу Київського клубу любителів музики невеличку брошуру, присвячену Борткевичу його життю. І я вважаю, що наступним кроком має бути монографія, але коли вона буде, це дуже велика робота. Дякую. На завершення першої частини програми «Ліра» прозвучить друга частина другого фортепіанного концерту Сергія Борткевича. Виконують Альфонсо Сольдано та Національний симфонічний оркестр України під орудою Вікторії Жадько. За кілька хвилин ми з пані Вікторією та паном Євгеном знову зустрінемося у цій студії, тож не перемикайтеся, чекаємо вас, шановні слухачі.